Для того, щоб отримати ключі, необхідно зайти на сайт Privat24 та авторизуватися в своєму кабінеті. Це можна зробити через смартфон, считавши QR-код, або можна ввести свій номер телефона і ввести код з смски, або відповідно відповісти на дзвінок банка. Отож, я авторизувався через смартфон, відкрилася наша сторіночка, і нам необхідно перейти на вкладку «Усі послуги». Натискаємо, і в меню шукаємо пункт «Бізнес». Натискаємо. Тут потрібно обрати «Завантажити сертифікат». Натискаємо. Вказує, що необхідно встановити розширення для браузера. Слідуємо інструкціями і встановлюємо його. Перекидає на інтернет-магазин Chrome. Тиснемо кнопочку «Встановити». Додаток встановлюється. Установіть. І бачимо повідомлення, що розширення банка ID установлено. Вертаємося на нашу вкладочку з сертифікатами і перезавантажуємо сторінку. Йдемо далі. Встановлюємо далі. Просить ще встановити якісь плагіни. Встановлюємо пакет інсталяції, завантажуємо його. Ось він у нас завантажився. Натискаємо, він відкриється після завантаження і все встановлюємо, все, що пропонує. Так, чекаємо. Тиснемо «Запустіть», «Окей», «Установіть». Просто слідуємо інструкціям. Закінчився. І як бачимо, що наша сторіночка вже відновилася. Перевіряємо всі свої дані і підтверджуємо, що дані вірні. Break directory для зберігання ключів. Отож, воно нам пропонує зразу обрати папочку, куди ми збережемо наші ключі. У мене це буде просто диск D. Окей. І вказуємо його паролі. Скаємо далі. Цей пароль ви будете використовувати при авторизації на будь-яких сайтах. Тобто запам'ятайте його. Перейшла смс-ка на телефон для підтвердження наших дій. Вводимо код підтвердження. Тискаємо далі. Ми забули поставити галочку, що я ознайомлений та згоден з умовами та правилами надання банківських послуг. Ставимо галочку, натискаємо далі. Чекаємо, поки збережуться наші файли. Ну ось і все, ми отримали повідомлення, що сертифікати отримані. Вони у нас лежать на диску D. Давайте подивимося на них. А не те, на те натисну. Диск D. І ось вони, наші ключі. Тому ж на цьому все. Дякую за увагу.